Україна житлово-комунальна. Навіть якщо буде найсучасніше обладнання встановлено, буде 100% ізоляція всіх труб, діяльність підприємств, вона абсолютно збиткова. Члени Асоціації міст України обговорили в Кривому Розі проблеми житлово-комунальної сфери. Шанс на життя. І бачу за свою головну функцію, за свою головну місію і діяльність – це привертання коштів до фонду для того, щоб ми могли лікувати і рятувати дітей. В столиці презентували спільний проєкт благодійників та Національного інституту імені Амосова. На крок попереду. 6 самосвалів «БелАЗ», 10 самосвалів «Катерпіллер». Направлення даних самосвалів різне. Технічне переозброєння – пріоритет інвестиційної програми криворізьких підприємств групи «Метінвест». Тепло добрих дитячих сердець. Я хочу, щоб діти із Красногорівки писали в чистих тетрадях, щоб їм було тепло і уютно. Волонтери доставили гуманітарний вантаж від криворізьких школярів дітям Красногорівки.